Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. В обласному центрі реалізовують новий ветеранський проєкт з комплексним підходом. Стрес як реакція на неприродній звук, як уберегти собак під час тривоги. Повторний та оновлений в обласній філармонії покажуть різдвяний концерт на прохання глядачів. Новий проєкт, орієнтований на ветеранів, починають реалізовувати у Хмельницькому на базі відкритого наприкінці минулого року ветеранського простору «Захист 4.5.0», розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Ми отримали фінансування на цілий рік для мультидисциплінарної команди, яка ось перед вами сидить. Від Українського ветеранського фонду це співфінансування державне від Міністерства ветеранів, а також часткове фінансування від Міжнародного фонду ІСАР-єднання. Мають за мету однією спільнотою працювати на закриття ветеранських запитів, розповідає Катерина. Ми перші в області, хто навчили представників нашої команди на кейс-менеджерів, да, тобто на людину, яка веде випадок від А до Я і надає повний супровід. І закінчуючи тим, що ми у співпраці з містом та області, з усіх структурних підрозділів, хоча б по одному представнику провели їх на навчання на кейс-менеджменти. Це дає нам можливість того, знову ж таки, як я говорила, повного закриття запитів. Упродовж цього року, за словами Катерини Луцик, будуть працювати безпосередньо з ветеранами, членами їхніх родин, військовополоненими, безвісти зниклими і сім'ями, які втратили рідних. До вирішення їх питань, каже, підходять комплексно, використовуючи досвід, запозичений в американців, і компетенції навчених кейс-менеджерів. Коли ветеран звертається навіть, і ми розуміємо, що крім тих послуг, які можемо ми надати йому, йому потрібні послуги від СНАПу, до прикладу, то там уже є кейс-менеджер, який пройшов навчання, який комунікує з нашим кейс-менеджером, і вони напряму вже між собою домовляються про чітке закриття запиту. Тобто ветеран не йде, не стоїть в чергах, його не розпитують, там, яка проблема і так далі. Він уже чітко знає, до кого він йде, які документи йому треба, в який кабінет, виключаючи цю соціальну напругу. Починаю з кавуліта, я підходжу, так, ну, якби глажу, і вона якось так ближче до мене. Тобто все рівно вона відчуває якесь безпокійство під час тривоги, так? Да, звичайно. Красилівчанин Денис розповідає лікарю ветеринарної медицини Миколі Яценкові про реакцію свого домашнього улюбленця Цезаря, 3-місячного щеняти породи коргі, на сигнал повітряної тривоги. Чоловік каже, цуценя заспокоюється біля нього і звикає до гучних звуків. Сигнал про небезпеку може викликати в собаки стрес, говорить ветеринар, і як наслідок – хворобу. До Хмельницької міської ветлікарні, зі слів Миколи Яценка, постійно звертаються власники собак з проявами стресу від звуків вибухів чи повітряної тривоги, каже, головна ознака – зміна в поведінці улюбленця. Людина приходить, власник, додому, тварина має зустрічати його на цьому, тут він пригнічений. Раніше ви гуляли з ним 1 кілометр і все було добре. Зараз тварина виходить з двору, він боїться шороху якогось, він реагує. Раніше він був контактний до тварин, зараз він реагує не так уже до тварин. Він або агресивність проявляє, або апатію. І це вже такі перші дзвінки, на які потрібно звернути увагу. Інспекторка кінологічного центру Головного управління Нацполіції в області Інна Герасімова говорить, що робити, коли сигнал повітряної тривоги застав собаку під час прогулянки. Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Підопічний кінологині, однорічний Ірби з породи бельгійська вівчарка Малінуа, гучні звуки сприймає спокійно, навчався цьому змалечку разом з іншими службовими собаками, розповіла кінологиня. Загалом, каже, домашні тварини гостро реагують на неприродній звук. Після оголошення сигналу про небезпеку, каже Інна Герасімова, необхідно перебувати з собакою в безпечному місці. Брати тварини з собою до захисних споруд не можна, відповідно до вимог Міністерства внутрішніх справ 2018 року, каже виконавча директорка громадської організації «Подільська правова ліга», адвокатка Анастасія Площинська. Із її слів, у цьому відомстві планують зміни. Вони розробили зміни до наказу, яким все ж таки, ну, як згідно з їх офіційної позиції, планують скасувати таку заборону стосовно перебування, заборону перебування тварин в укритті. За допуском тварин в укриття йдуть вимоги до них, зокрема, наявність щеплення і тривожної валізки. Що в ній має бути, розповіла кінологиня Інна Герасімова. Обов'язково потрібно, щоб була їжа, водичка, мисочка, з якою
можна буде її напоїти. Улюблена іграшка, амуніція, це повідець, нашийник, може бути шлія та аптечка. Також, каже кінологиня, туди варто покласти гігієнічні пелюшки або пакети. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Протягом 2 років розсекречені архівні документи органів Держбезпеки опрацьовувала докторка історичних наук Світлана Маркова для написання книги «Насильство над цивільним населенням. Хмельницька область». Йдеться про 1941-1944 роки. Я мала змогу прочитати і справи поліцейських дослідити, поліцаїв, і справи сільських старост. Тобто це не тільки жертви, а і безпосередньо і ось винуватці. Більшість із них виявились люди, які були розкуркулені, які ненавиділи комуністичний тоталітарний режим. Там були схильні до насилля, і були ті, хто на першому етапі, якби це люди там місяць-два, які не приймали присягу. Накладом 500 примірників вийшла книга. Авторська група працювала над нею 6 років. Такі видання вже були раніше в Україні, зокрема про Чернігівську область, розповів один із упорядників книги, кандидат історичних наук Юрій Хоптяр. До цього збірника увійшли архівні документи. До збірника увійшло 140 документів, які зібрані із різних архівів України, перш за все із архіву Нацбезпеки України в місті Хмельницькому. У збірнику опублікували, зокрема, акти комісії зі встановлення і розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників. Йдеться й про акції Голокосту, каже Юрій Хоптяр. Їх епогея припадає на 1942-43 роки. В цей час, відповідно, в Хмельницькій області, як і практично повсемісно в Україні і за її межами, в тому числі і в Європі, відбувалися відповідно акції геноциду. За словами Юрія Хоптяра, хмельницькі бібліотеки отримали примірники книги. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. На сцені Хмельницького міського будинку культури музиканти академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Вони знову репетирують різдвяну концертну програму та цього разу з новими номерами. Солістка Інна Бернацька у складі квінтету виконує традиційні для Різдва пісні. Символ нового року «All I Want for Christmas» Мерай Керрі – це дуетна в нас пісня, дуже класна. Всі її слухачі знають і обожнюють слухати. Попередній різдвяний концерт через повітряні тривоги, які 14 грудня лунали одна за одною, відбувся із запізненням, каже художній керівник академічного муніципального естрадно-духового оркестру Тарас Безнюк. Це було небезпечно, і півзалу, можна сказати, людей не дочекалося цього концерту. І після нашого виступу, числа 15-16, почалися дзвінки нам, і люди питали, чи відбудеться ще цей концерт, бо дуже хотіли би послухати, але в межах певних обставин не змогли. Тож на численні прохання глядачів артисти вирішили повторити програму, оновивши її, каже Тарас Безнюк. Серед нового у програмі буде композиція «Свята ніч», каже солістка Марина Українець. Написав музикант з Чорткова Василь Мармус. Дуже позитивна, гарна композиція. Але особливість в тому полягає, що пан Василь пішов воювати і на війні, на жаль, загинув. Тому в пам'ять усім героям і, в частності, і йому низький уклін і подяка за захист. В Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже поляло. Марина Українець каже, концерт покликаний хоча б на годину відволікти глядачів від проблем та подарувати їм позитивні емоції та задонатити на ЗСУ. Він почнеться о 18-18 січня у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький.